новий 2222 рік. Минуло якихось 200 років, і ми нарешті повернулись. А от здоровий глузд до Миколи Тищенка. Не очень. Якщо відкинути роздуми мера столиці, то ми з вами не бачились 10 днів. А тому з дна для вас назбирали небояких перлин, в тому числі і Колю Мітбола. Мене звати Ігор Гаврищак, це Вісті.ua, і ми починаємо. Шоумен Притула повертається в політику. Олег Ляшко і його знання англійської мови. Новий рік та Різдво вже минули. Більшість із нас зустріла свята у колі родини та друзів. Вибрались на короткий відпочинок або ж залишились вдома. А от у депутата Євгена Шевченка святковий період був дуже продуктивним. Вийшов тизер його про батьківської документалки про життя Білорусі вкупі з ностальгійним саундтреком про світле совкове минуле. Все было так просто, все было так важно, куда же все это исчезло однажды. А ще ментальний ватник вкотре похвалив батьку, але цього разу, аби отримати дозу компліментів від обранця українського парламенту, диктатору не довелось робити нічого. Якщо дуже коротко про ситуацію в Казахстані, є проблеми немножко. То 22-й в Україні розпочався не колядками та подарунками, а мітингами, пожежами, поваленням бронзового Назарбая та перестрілками. А все тому, що влада вирішила вдвічі підняти ціни на газ. Казахи, втомлені диктатурою та обурені нововведеннями, вийшли на вулиці. Горіли поліцейські авто, захоплювались телеканали та адмінбудівлі. На горі до народного гніву ніби прислухались. Звільнили уряд, газові цінники пообіцяли на півроку притримати. Екс-президента Нурсултана Назарбаєва пішли з посади голови казахського радбезу. Тепле місце вже зайняв чинний президент і забрав таким чином в колись гаранта залишки його впливу та влади. Та спокійніше не стало. В країні перестав працювати інтернет. Кірманич Касим Жомар Токаєв назвав усіх мітингарів терористами та наказав військом стріляти на ураження. Влада вже заявила про стабілізацію ситуації та затримання тисяч протестувальників. Пиня та Лукашенін, пов'язані з дружнім режимом проросійським військовим блоком ОДКБ, домовились відправити в Казахстан трохи зелених чоловічків. Ми перебрасуємо туди війська. І як тільки ці слова вилетіли з уст трипроцентно, прибіг його вірний песик. Тебе не пускали, да? Ну ладно, йди коль. Спочатку Євген Шевченко у себе в телеграмі пояснив, що казахи хотіли протестами нашкодити росіюшці. События в Казахстане были организованы и спровоцированы с целью ослабления переговорных позиций России перед НАТО. Нормальный ход. А потім повідав, чому цим планам не судилось трапитись. Благодаря выдержке и характеру президента Токаева, плюс решительности и опыту президента Лукашенко, этот преступный план рухнул. Як саме самопроголошеному вдалося усе розрулити, не уточнюється. Напевно, з допомогою Шевченка, який при зачистці казахських вулиць подавав аграрному Рембо набої. Постом про всесильність батьки Шевченін явно розповів не все. Ніхто крім нього не знає, але грудневе повалення влади в Україні 1-го числа в нашій державі буде державний переворот. Не трапилося завдяки старанням батьки. Якби не екоактивізм трипроцентного. У мене є електрична машина, знаєш, ти, мабуть, Тесла. Людство давно би стерли з лиця землі природні катаклізми. Тепер залишається чекати виходу фільму Шевченка про Луку. У фінальному твісті глядач дізнається, що Григорович обраний. Майже 3 роки феєрично-імпульсивного керування державою, яке влаштували вихідці з 95-го кварталу та інші кавенщики, дещо збили запит суспільства на нові обличчя у владі. Та як торів з коміками біля керма українці тепер хочуть бачити вже не так сильно, як раніше. Та схоже, що Сергій Притула, який не встиг заскочити у перший гумористичний ешелон політиків, на таке падіння цікавості народу сильно не зважає і вже нагострив лижі у владні кабінети. Після парламентських виборів 2019 року Верховна Рада оновилась на 80% і стала наймолодшим і, мабуть, найменш професійним з політичної точки зору парламентом України за часи незалежності. Країною керують актори, гумористи, телевізійники та іншого роду джентльмени удачі з далеких від державного управління галузей.
Але цього, схоже... Маловато, понимаєш? Маловато буде. Ну, може, і не всім, але Сергієві притулі, схоже, малувато. Бо ж після тріумфу «Зе команди» та трюка мадагаскарського водія від Славка Вакарчука, який разом з голосом феєрично... Обосрався. Що зробили? Обосрався. Свою політичну силу вирішив завести і тернопільський варіат. Це він вже обіцяв давно, аж от нарешті визначився. Розбудова партійної структури відбувається, тобто сама партія зараз у дещо віртуальному стані. Ми будемо виходити у 22-му році в режим суб'єктності, реєстрації партії, звичайно. План дій, схоже, теж вже є. Лишилось вигадати назву. Це достатньо відповідальна справа. Згадаємо мультик і фразу «Як ви човен називете, так цей човен попливе». А ми зараз працюємо над цим, звичайно. Є дуже багато місця для креативу. Головне, каже Притула, аби його імені у назві не було. Тож думають. Тільки от якщо згадувати слова мультяшного капітана Врунгеля, «Как ви яхту нас зовете, так вона і попливе», то тут Сергію Дмитровичу сильно заморочуватися не треба. В нас останнім часом, як партію не називай, вона не тоне. Матеріал такий. До географічно-літературних ляпсусів українців привчив ще Янукович. Той ніяк не міг розрізнити Словаччину зі Словенією, а вірші в нього писала якась Анна Ахметова. Але хоча професор і думав чуть не півхвилини, та все-таки згадав, що встановлювати на Майдані взимку потрібно саме... Новорічна. Йолка. Бо тут дехто з сучасних діячів міг би святкову писанку презентувати. Новорічну різдвяні святе у різних країнах святкують по-різному, але всюди по-особливому. Традиційний щорічний концерт дає Віденський філармонічний оркестр. У Північній Америці особливі хокейні матчі під відкритим небом. У Європі більше люблять футбол. Грають його навіть на Різдво, називається «Боксінг Дей». В Україні також є головний, якщо йдеться про шоу. Є футбол. Є баскетбол. А то типа... Мідбол по-київськи. Коля Мідбол, або ж депутат Тищенко, здавалося, коли в Раді канікули, не зможе пробитися на перші шпальти. Але от слуга народу вирішив привітати свій народ з-під ялинки. Залишилося тільки з'ясувати, що то за свято 7 січня. Ніж не 2 роки, завдаєте мені питання, як 2-річному хлопчику. Звісно, Тищенкові не 2 роки, бо 2-річні українські діти знають, коли Різдво. А Коля-Коля-Колядниця, як завжди, щось наплутав. Лунають ніжно дзвоники від хати і до хати. Спішить-спішить, колядочка, нам щастя побажати. Христос воскресе! Звісно, Микола ходить до церкви лише коли Лероса поб'є, але на такі запитання міг би і знати відповідь. Закінчіть, будь ласка, традиційне українське різдвяне вітання. Христос народився, воскрес, Акбар, попа Какукін. Слуга народу Тищенко про список книг від Стефанчука. Немає часу. Я народний депутат України, заступник голови фракції. Судячи з усього, в Тищенка немає часу, щоб бодай календар прочитати, не те, що книги. Потім я вакцинувався ковід. Може, це через глобальне потепління. Різдвяний ґрунт зараз смакує, наче в квітні. Або взагалі всі знають про те, що Різдво зараз святкують за 2 календарями. 25 грудня за Григоріанським і 7 січня за Юліанським. А от за Миколіанським календарем у січні вже Великдень. Саме тому він плутається в датах. 29 серпня ви пам'ятаєте ті події 5-річної давнини? Що було саме в цей? Всі пам'ятаємо. Що було? Всі пам'ятаємо. І святкує День Чорнобильської катастрофи. 26-го буде праздник, дуже великий, дуже важливий праздник. 26 квітня за його календарем – то День Незалежності. Більше того, який там за Миколіанським календарем рік, теж достеменно невідомо.
Гречка? Ну, 12 гривень я купляв за кілограм. Судячи з цін, десь 2010-й. Є, звісно, за що Тищенка й похвалити. А правильно Миколай чи Миколай? Здається, власні соцмережі він веде самотужки. Це не дуже вдала ідея, як на мене. Зрештою, зараз у Фейсбук зовсім інший віршик і вже без воскресіння. Дехто заговорив навіть про фейк. Утім, Тищенко переплутав Прикарпаття із Закарпаттям. Якщо це був фейк, то ми маємо справу із найвірогіднішим фейком в історії. Всім відомо, що Олег Ляшко – головний оборонець селян. І справді, корову цілував, землю їв, з бабусями цілувався. Одним словом, головний захисник села. Але ми всі гадали, що радикалу ближчі периферії Житомирщини, Чернігівщини чи Сумщини. Але, схоже, політик буде обороняти закапелки Йорку, Чешеру чи Мерсесайду. Український політик високого рівня повинен говорити англійською. I thank you very much for your attention. Можливо, не ідеальною, але повинен. Хай! I'm Vladimir Zelensky, the new president of Ukraine. Навіть коли щось не вдається, треба. Це навіть схоже головний оборонець українського села Олег Ляшко зрозумів. З Новим роком. Happy birthday. Happy birthday. To you, to us, to all us. Відчувається, що ви англійську освоюєте. Pronunciation very bad, but старався, погодьтесь. Тільки в чому причина таких лінгвістичних досягнень радикала? Ну а що? Всі на світі вибори програв, єдиний шанс на благополучне життя – сфера IT. І коли ви запитаєте Олеже Валерійовичу, ви ж уже не молодий, чому так пізно? А мені до пізди, я не боюся. Але це, звісно, навряд чи. Реальніше те, що був у нас князь Олег, а короля Олега бракує. Прем'єр-міністр – це, звісно, добре, але можна і вище. І це реально, враховуючи, що королева уже майже рік як вдова. Помер чоловік королеви Великобританії Єлизавети ІІ – принц Філіп. І хоч ми дійсно щасливі, що Бог королеву береже, але вічно це бути не може. Тому коронація – питання часу. King. What? А навіщо Ляшку в Британію? Тільки щоб повернути золото Полободка. Як він його буде перевозити, ми теж розуміємо. Він навіть на це у зверненні натякнув. Вас. Адже в перекладі з ляшкінглішу. Вас. Буде жопа. Шукайте нас в телеграм-каналі і підписуйтесь на наш YouTube-ресурс «Вісті». Мене звати Ігор Гаврищак. Бережіть своє здоров'я.